Доброго дня, мене звати Микола, і я агроном-експерт компанії «Макош». На сьогоднішній день дуже актуальним питанням є посів озимого ріпаку. Тож давайте більш детально поговоримо про те, як якісно посіяти і що потрібно зробити для того, щоб на виході отримати гарні урожаї. Ми починаємо! На сьогоднішній день озимий ріпак є однією з найприбутковіших культур, яка виступає хорошим попередником осівозміни. Але в Україні його середня врожайність є нижчою, ніж в європейських країнах. Тому для отримання високого якісного врожаю необхідно дотримуватись чіткої технології вирощення цієї культури. Кожен аграрій задається питанням, коли все-таки краще посіяти озимий ріпак для того, щоб отримати дружні сходи. Основним і найважливішим критерієм технології вирощення озимого ріпаку є строки сівби. Саме вони визначають, чи отримає аграрій гарні сходи і в якому стані рослини увійдуть в зиму. Ріпак потребує конкретних сроків висіву, але оптимальний строк посіву залежить від регіону, наявності вологи в ґрунті, а також правильно підібраних гібридів. Перед сібою ріпаку проводять культивацію або бурунування на глибину загортання насіння 4-5 см. Це дає можливість отримати вологий і легкий шар ґрунту, який буде сприяти рівномірному висіву та дружнім сходам рослин. Відбирають тільки чисте і якісне насіння, що має високі показники схожості та енергії проростання. Обов'язковим етапом перед посівом є протруювання насіння для захисту від ураження хворобами та шкідниками. Посів можна починати вже з середини серпня за умов достатньої зволоженості ґрунту. Крайні сроки посіву можна продовжити до 5 вересня, але потрібно збільшити норму висіву до 4,5-5 кг. Якщо провести сівбу більш пізні терміни, то це може призвести до того, що кількість рослин, які перезимували, може скоротитися до критичних 30-50%, або це може призвести до повної їх загибелі. Основним чинником успішної перезимівлі є розвиток достатньої корневої системи, яка забезпечуватиме рослину поживними речовинами та вологою з непромерзших шарів ґрунту. У разі пізнього посіву озимого ріпаку потрібно вибрати гібрид з потужними темпами початкового росту, щоб рослина могла увійти в зиму у фазі 4-6 листків. Саме ця фаза забезпечує розвиток достатньої кореневої системи для якісної перезимівки. Озимий ріпак відноситься до культур, що не бояться холоду та полюбляють вологу. Найбільші шкоди посівам озимого ріпаку завдають перепади температур, в результаті чого відбуваються такі негативні явища, як підмерзання, випрівання та випирання льодовою кіркою. Щоб мінімалізувати втрати посівів, ми рекомендуємо дотримуватися наступних порад. Ретельно та правильно підбирайте сорти та гібриди озимого ріпаку. Мінеральні добрива вносьте збалансовано. Дотримуйтесь оптимальних строків сівби, аби рослини увійшли в зиму в оптимальній фазі розвитку. Дотримуйтесь рекомендованих норм висіву насіння. Використовуйте регулятор росту, щоб не допустити переростання кореневих шийків. Вчасно вносьте гербіциди, щоб бур'яни не пригнічували ріст озимого ріпаку. Що стосується мінерального живлення, то ріпак потребує більшої кількості добрив, ніж зернові культури. Ви запитаєте, чому? Відповідь на це питання пов'язана з тривалим періодом росту даної культури. Для отримання високого і гарного урожаю компанія «Макош» рекомендує вносити наступні добрива. «Макош магнезовий» можна вносити як перед оранкою, культивацією, закриттям вологи, посівом, так і після сходів на ярих та озимих культурах. Магній та сірка працюють над покращенням якості вирощуваної продукції. Наявні в добриві мікроелементи, мідь та марганець стимулюють процес фотосинтезу, покращують ріст та розвиток рослин, підвищують стійкість до механічних пошкоджень. Вноситься в нормі 150-200 кг на гектар. «Макош універсал зборем». Добриво є універсальним, його можна використовувати в передпосівний обробіток ґрунту та при посіві. Використання збалансованого комплексу добрива дозволяє забезпечити рослину достатньою кількістю елементів, необхідних для нормального росту та розвитку. Бор прямо пропорційно впливає на збільшення кількості та якісних показників урожайності. Вноситься у нормі 150-300 кг на гектар. Сульфат магнію аркоп – це високоефективне добриво для позакореневого підживлення, що швидко компенсує нестачу магнію і сірки та містить мікроелементи в хелатній формі. Вноситься у нормі 3-7 кг на гектар. Максібор 21. Добриво призначене для позакореневого підживлення. Підвищує стійкість рослин до грибкових та бактеріальних хвороб, а також до негативного впливу на навколишнього середовища. Вноситься у нормі 1-1,5 кг на гектар. Максимус Екстра-П – кристалічне водорозчинне мікродобриво, яке розроблене для листового підживлення рослин. Містить фосфор, який завжди компенсує нестачу цього елементу в критичний момент. Завдяки добриву підвищується регенерація рослин та їх стійкість до несприятливих умов. Пам'ятайте, вчасне та якісне виконання польових робіт в поєднанні з мінеральним живленням, яке повинно в себе включати обов'язкові мікроелементи, є запорукою ваших гарних урожаїв. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube-канал. До нових зустрічей!